Війна війною, а ЗНО за розкладом. Жодних змін стосовно незалежного оцінювання, незалежно від подій у державі цього року не буде, повідомив директор Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томанчук. Під особливим контролем території, як то кажуть, не зовсім контрольовані владою. Можливо, у цій серед цієї розслябаної демократії нас можуть не зрозуміти нашу жорсткість. Ми не будемо відступати від своїх правил. У жодній позиції. Війна війною, а тестування чітко за правилами. Щоб зараз під цим революційним фльором не було, що от все дозволеність, от я там мало не енциклопедію розкрию на колінах, такого не буде. Особливий акцент на всеукраїнському турнірі юних інтелектуалів «Обніміться, брати мої». До участі, каже Томанчук, зареєструвалися 6,5 тисяч учасників з цілої України. Політичні події таки вдалися в знаки, тож у перших трьох турах участь взяло трохи більше 5,5 тисяч школярів. Найбільше учасників зареєструвалося з Донецької області, з Івано-Франківської області, дуже багато з Кіровоградщини. Учасників зареєструвалися, є команди з Криму, є учасники з Криму, з Луганська, з усіх найгарячіших точок. Тобто ту функцію, яку ми десь по замовчуванню покладали на турнір об'єднавчий, актуалізуючий такий чинник, турнір виконав. У травні відбудеться вже очний етап конкурсу, в якому візьмуть участь 10 найкращих команд з України та учасників з областей. Призовий фонд турніру цього року багато як ніколи – 30 планшетних комп'ютерів, телефони, унікальні книги, фотоальбоми, присвячені Шевченку. Крім того, на часі проведення турніру інтелектуалів пам'яті Небесної Сотні.